Росія знову провокує міжнародну спільноту. Напередодні Путін та глава невизнаної республіки Абхазія Рауль Хаджимба підписали 10-річний договір про союзництво і стратегічне партнерство. Документ передбачає створення об'єднаних збройних сил для, як сказано, відбиття агресії. Росія організує підготовку абхазських військовослужбовців та оснастить армію сучасними видами озброєння. НАТО та ЄС вже заявили, цієї угоди не визнають і продовжать підтримувати суверенітет і цілісність Грузії. Про це йдеться у заявах, поширених прес-службами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Федеріки Могеріні. Грузія заявила, що ця угода – це крок до анексії Абхазії. Ми розцінюємо це як крок до анексії. Спостерігаючи за розвитком подій, ми вважаємо, що тенденція триватиме і справа дійде й до Південної Осетії. Ось чому негайна реакція міжнародної спільноти із засудженням цих дій критично важлива для державності Грузії.